Потрапити на відкриття виставки робіт Пінзеля у торгівельно-розважальному центрі «Подоляни» у неділю, 28 квітня, можна було лише із запрошеннями. На дверях – охорона. Присутні в арт-галереї – меценати, представники влади та духовенства. Заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Петро Гоч пояснює, цього року область відзначає 100-річчя краєзнавчого музею, родзинкою якого є колекція робіт Пінзеля. 7 скульптур легендарного митця виставили в торгівельно-розважальному центрі «Подоляни», аби зібрати гроші на створення та відкриття залу Пінзеля в краєзнавчому музеї Тернополя. Це була ініціатива такого, так би мовити, приватно-державного партнерства, де ми зі свого боку взяли на себе зобов'язання до сторіччя музею вкласти якісь кошти в цей музей, тому що ви знаєте, що Тернопільська область – це є той єдиний область, яка не має бюджету, жодної копійки з обласного бюджету не було виділено на реконструкцію музею. І була ініціатива приватних підприємців, які вирішили допомогти цьому процесу. Тому, власне, тут вона і виставляється. Напередодні відкриття виставки в Тернополі побувала заслужений працівник культури України, член гуманітарної ради при президенті України, донька Бориса Возницького Лариса Разінкова-Возницька. Музейник з більше як 40-річним стажем обурена тим, в якому зараз стані знаходяться роботи Пінзеля, які впродовж кількох місяців реставрували. Твори легендарного митця, каже Лариса Борисівна, зараз знаходяться в приміщенні, яке не відповідає усім музейним нормам. Висока температура, вони знаходяться на другому поверсі під металевою бляхою, а зараз температура сягає біля 30 градусів, значить там температура дуже висока. Я хотіла подивитися, яка ж температура тих приміщень і яка вологість в тих приміщеннях. Ні одного апарата, який показував би це, я не знайшла. Немає також апаратів, які подають вологу приміщення. Стоять малесенькі горщички для квітів, і ті горщички не дають, не зможуть дати ту вологу, яка необхідна для того приміщення. А те, що твори Пінзеля перевезли з краєзнавчого музею в приватне приміщення, суперечить усім нормам законодавства, каже Лариса Разінкова-Возницька. Це загрожує скульптурам Пінзеля, які в свій час були врятовані тим же Борисом Возницьким, тим же працівникам навіть Тернопільського музею, які їздили і рятували, звозили ті унікальні твори. Їх вже не так багато залишилося. І те, що ми маємо, це все треба зберігати і це все треба охороняти. Обласна ж влада запевняє, умови для перебування робіт Пінзеля в Подолянах належні. Ми дуже серйозно підійшли до питання охорони цих скульптур, тому що це справді річ, яка родзинкою нашого музею, тому ви бачите, тут є і приватна охорона, і заключена угода між приватним комплексом і охоронною фірмою «Максимум», яка є сертифікованою, постійно перебуває під наглядом відеокамер, тому жодних зауважень щодо охорони вони не може бути. Більше того, ви можете побачити, що тут вони знаходяться під пильнішою охороною, ніж в нашому краєзнавчому музеї, на жаль. Аби відремонтувати Тернопільський краєзнавчий музей, потрібно близько 2,5 мільйонів гривень. Під час виставки робіт Пінзеля в арт-галереї «Подолян», каже Петро Гоч, планують зібрати близько 500 000 гривень на створення залу Пінзеля та реставрації виставкової галереї, де експонують картини художників.